Людське життя – бурхливе море. Тільки-но все було спокійно, і раптом здіймається буря. Таку життєву бурю пережив і герой нашого наступного відеоматеріалу Федір Васильович Губанов. А відновити своє життя, стати повноцінним громадянином України, членом суспільства, після багатьох років, проведених в закладі виконання покарань, складно, але впевнений – можливо. Відбувши покарання, Федір Губанов повернувся додому. Але дім за 14 років він втратив. З паспортом також проблема. Головний документ у чоловіка ще радянський. В 91-му році я вже був тут. Я знаходився в Токмачці. В 93-му я з Токмачці освободився і приїхав сюди. Ну, паспорт не міняли, поки я був так. Потім, коли почали ставити штамп «Україна» на паспорті, я пішов туди на $300. Я поїхав в Ухту, а в мене ухтинська прописка була. Виписався там, приїхав сюди, $300. Ну, у мене не було таких грошей, я не заплатив, так у мене красний паспорт і залишився. З житлом пощастило. В обласному відділенні організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України подолання» Федір Васильович познайомився зі Світланою Казмірюк, яка прихистила його у своїй квартирі. Я потеряла мужа, я потеряла дітей. И увидев этого человека в таком горе, я равнодушной не могла остаться. Я предоставила ему хоть какое-то жилье. Федір Васильович мріє працювати, жити звичайним життям. Але відсутність документів та загострення хвороби не дають чоловікові здійснити бажання. Він не складає руки, займається волонтерською діяльністю і чекає на оформлення українського паспорту. И известных событий, то, что у нас был и прямой эфир, и было несколько передач. Полковник Иванов, который в отставке, он пообещал заняться лично этим вопросом. Надеемся, в ближайшее время у Федора Васильевича будет свой паспорт гражданина Украины. А от пройти дуже потрібне медичне обстеження Федір Васильович не може через відсутність хоча б будь-яких коштів. Не була нога, що бігла, так то я ще в формі. А с ногой беда. Хирург дал направление на большую морскую, московскую, на углу. Да. А они говорят, 200 рублей надо, например, чтобы они просветили, сказали, заключение дали, что с ногой. Ну а где их возьмите 200 рублей? Ну их нету, просто нет. Если вовремя не начать лечение, есть опасность того, что этот человек может потерять одну или даже две ноги. И поэтому мы обращаемся к неравнодушным, кто может как-то чем-то помочь для лечения, для обследования, для лечения. Допомога людині, яка опинилася у скруті, у всі часи вважалася благородною справою. Долучитися до неї у випадку з Федіром Губановим може кожен з нас. Адже своїм вчинком ми допоможемо людині заново відбудувати своє життя. Катерина Тригубова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.